Перед початком заходу на сцені будинку культури селища Новоекономічне виступали місцеві таланти. Представники обласної адміністрації пізніше оцінили майстерність юних аматорів, зазначивши, що саме для молоді і варто міняти державний устрій на краще. Створювати громади і разом вирішувати, який напрямок для них найбільш перспективний. А ще шукати альтернативні джерела фінансування. До останніх сміливо можна віднести міжнародні організації. Правда, до рекомендації більш активно з ними співпрацювати, представник облдержадміністрації додає, що саме вони найбюрократичніші і у більшості не готові вкладати кошти у вирішення наших проблем. Проте грамотні і цікаві проєкти розробляти все ж таки треба. У нас є надія, і вона вже наразі почала реалізовуватися щодо Deutsche Bank. Вони готові здійснити аудит і розглянути, розробити шляхи можливого фінансування підприємства «Вода Донбасу». Ця частина виступу Оксани Головко стосувалася можливого іноземного фінансування водопровідних мереж нашої області, зокрема водовідведення. Можливо, інвестори вважатимуть за потрібне провести їх капітальний ремонт, аби не засмічувались місцеві водойми. Є також можливість фінансування іноземцями ремонту доріг і об'єктів інфраструктури. Нам підтвердили UNDP, тобто Організація Об'єднаних Націй, фінансування в розмірі 10 мільйонів євро на Донецьку область, а також составляющая Организации Объединенных Наций, правительство Японии подтвердило 2 миллиона долларов финансирования. В марте месяце они будут распределять это финансирование по тем направлениям, которые они видят перспективными в своем развитии на территории Донецкой области. Можливість подати власний проєкт для залучення іноземних інвестицій є у кожного району, а також у першій в центральній частині Донбасу – Октябрської територіальної громади. Три селищних ради увійшли до складу територіального об'єднання. І тепер колишньому голові з 24-річним стажем управлінської роботи, перш ніж розподілити кошти, потрібно врахувати побажання буквально кожного жителя громади. Хочемо у себе зберегти це, припинити відтік молоді. В зв'язку з тим, що сьогодні повноважними і розпорядниками бюджетних коштів трьох громад – це є територіальна громада. Нема вже розщеплення, все цілеспрямовано, все в проєктних питаннях. Керівництво Красноармійського району весь цей рік планує присвятити об'єднанню територіальних громад. На думку голови району Анатолія Шишка, цей процес повинен пройти так, щоб результат залишився на століття. І саме тому поспіх тут недоречний. Мы должны для того, прежде чем объединяться, сделать капитальный ремонт всех объектов соцкультбыта и так далее, для того, чтобы уже создать громаду, чтобы, скажем так, двигаться дальше в каком-то направлении. Какие громады, мы будем с вами советоваться, с людьми, вас приглашать, еще общаться и какой-то найдем наиболее комфортный, потому что все равно есть в районе своя специфика. Поки ж Анатолій Васильович і його підлегли вивчали питання бюджетоутворення, змін законодавства і роботи в системі ProZorro. Як зазначила начальник управління економіки облдержадміністрації Наталя Великоцька, з 1 квітня в ній повинні будуть працювати всі. Зараз ProZorro – це 6 майданчиків, де зареєструватися може кожен, і його дані будуть відкрити кожному учаснику системи. Незважаючи на те, що проєкт поки вважається пілотним, вже є певні результати. Протягом 2015 року через сайт ProZorro структурними підрозділами, комунальними підприємствами області було проведено 1027 тендерів на загальну суму 73 мільйонів гривень. Економія по завершеним тендерам склала 7,28 мільйонів гривень або 10% від запланованих сум. Тож керівникам сьогодні рекомендували не тільки проводити відкриті закупівлі, а й розумно використовувати кошти. Зараз саме закінчується розробка правил щодо передачі функцій реєстрації місця проживання, зняття з обліку і реєстрації місця перебування від органів ДМС до представників місцевого самоврядування. Значить, повна передача повноважень органам місцевого самоуправління пройде 4 апреля 2016 року. До цього моменту готується передача всіх діючих картотек, які маються в розпорядженні територіальних підрозділень міграційної служби. На наше запитання про кошторис фінансування проєкту відповіді ми не отримали, але було сказано, що буде збільшено штат апарату управління. Добавили единицы в райадминистрации для того, чтобы они расширили свой аппарат и как бы были люди, которые этим будут заниматься. Мы написали, обратились в кабинет министров Украины для того, чтобы добавили еще единицы и добавили финансирование.
Всі заходи, що проводяться в рамках децентралізації, повинні привести до створення нової управлінської структури. І вона має бути максимально ефективною.